Я хочу сьогодні подякувати усім працівникам ДСНС України, які протягом цього тижня, так само, як і протягом усіх тижнів війни, кожного дня допомагають рятувати життя, допомагають людям після російських обстрілів. Одеса, сержант Артем Кейган, сержант Руслан Курович, капітан Орест Павловський. Це Херсонщина, сержант Анатолій Скотанянць, сержант Володимир Кушніру, капітан Владислав Пилипенко, Київ, робота в місцях падіння уламків ракет, головний майстер сержант Сергій Савенко, капітан Дмитро Галицький, майор Любов Кірнос. Я дякую вам всім і вашим колегам.